На жаль, історія Криму сучасного – це історія про байдужість в деякому сенсі інших держав, про байдужість нашої держави. Тому що зараз при своєму виїзді я зрозуміла, що наші посольства, СБУ і інші структури, вони по факту не хочуть допускати людей з окупації, бо для них ми є можливими агентами Росії. І достатньо багато людей мені це казали прямо. Просто вони бояться того, що хтось з нас буде виступати на боці Росії. На жаль, у нас також досі є предвзяте відношення до кримськотатарського народу, корінного для Криму. І для мене це завжди було дивно, але, на жаль, я сама достатньо пізно повноцінно познайомилася з цією культурою, бо пішла в Кримський інженерно-педагогічний університет. Це було засередком як кримськотатарських, так і проукраїнських думок, що співчитається, і ти бачиш, наскільки насправді ці люди цінують Україну, наскільки вони за неї стоять. І це, напевно, єдиний осередок в Криму, в якому досі зберігається українська культура, в якому досі зберігаються українські традиції, кримськотатарські. І це єдиний університет, де досі проводиться українська мова. Це взагалі єдиний заклад в Криму, де вона викладається. І цю можливість у нас в університеті вибивали її достатньо активно, і досі її збереження є деяким наражанням на небезпеку, в тому числі і викладачів, і учнів, які зараз там навчаються.